все, що стосується ініціативи Зеленського, які дадуть можливість українцям мати роботу і зарплату, годувати можливі свою сім'ю. Безумовно, ми підтримаємо. Отже, на жаль, ситуативне голосування можливе в парламенті вашої партії із пропрезидентською силою. Ініціативи, які дозволять подолати бідність, перемогти бідність, відновити економіку, відновити мир в Україні, справедливий мир. Не ціною капітуляції, не ціною поразки. Безумовно, ми ці ініціативи підтримаємо. Але, наприклад, пропонує Зеленський референдум по НАТО. Ми вважаємо, що не референдум по НАТО треба робити, а виконувати Конституцію, де записано курс України на членство в НАТО. А от з приводу чого треба провести референдум, це питання власності на землю. Тому що Зеленський у новому парламенті, і вони декларують ці спікери від їхньої партії, вони хочуть прийняти, скасувати мораторій на продаж земель сільгосппризначення і прийняти закон про ринок земель. Як можна в країні, де немає справедливого суду, справедливих правоохоронних органів, де в українських селян немає грошей, як можна землю продавати? Це обрікти людей на батрацтво. Тому ми не підтримуватимемо ці ініціативи, і ми будемо в опозиції, і вимагаємо проведення референдуму по землі, і зробимо все, щоб українська земля належала українцям і годувала українців, а не транснаціональні корпорації.